Чудові новини для всіх прихильників творчості гурту «Звірі». 12 грудня світ побачить 6-та студійна платівка колективу під назвою «Один на один». Із моменту виходу у 2011-му альбому «Музи» хлопці не сиділи без діла. За цей час вони встигли зняти два кліпи «Нікуда не надо» та «Молодьож» і випустити збірку «Звірі лучше», до якої увійшло 25 пісень в абсолютно новому звучанні. До речі, режисером відео на композицію «Молодьож» став незмінний соліст гурту Роман Білик. Після масштабного гастрольного туру у 2013-му «Звірі» взяли творчу відпустку, яку присвятили роботі над студійником «Один на один». Результатом стали 9 оригінальних пісень, які об'єднує спільний мінорно-ліричний настрій. Також платівка міститиме ремікс на трек «Птінець». Меломани вже встигли познайомитись із деякими синглами з «Один на один». Це вище згаданий «Молодьож» та пісні «Облака із папірос» і «Лучше в тібі», які встигли завоювати любов прихильників. Як повідомили учасники гурту, після роботи в студії залишилась велика кількість матеріалу, який не співпав з настроєм альбому «Один на один». Тож, не встигнувши оприлюднити 6-й, вони вже почали роботу над 7-м студійником. А от новини від Coldplay одночасно порадують та засмутять вірних фанів колективу. Із часу виходу платівки «Ghost Stories» пройшло всього декілька місяців, а вони вже готують продовження. Як повідомив в останньому інтерв'ю соліст гурту Кріс Мартін, зараз вони активно працюють над 7-м студійником з робочою назвою «A Head Full of Dreams». А тепер до поганих новин. За словами Мартіна, це може бути останній альбом британців. Це наша 7-ма робота, і як ми це бачимо, це як 7-ма книга про Гаррі Поттера чи щось таке. Не виключаю, що може буде щось інше, та це своєрідне завершення, зазначив він. Також Кріс наголосив, що оскільки це може бути фінал їхньої творчості, вони докладуть максимальних зусиль під час його створення. Коли саме чекати релізу платівки, наразі невідомо, та будемо сподіватися, що «A Head Full of Dreams» все ж стане завершенням своєрідного етапу, а не припиненням існування Coldplay.